Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Сьогодні на Монастирищині в урочищі Бичова розпочався всеукраїнський фестиваль лемківської культури «Дзвони Лемківщини». Цьогоріч фестиваль вперше триватиме 3 дні. Про це повідомив голова Тернопільської обласної організації Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Олександр Венгринович. До 18-ї години гості заходу можуть оглянути експозиції музею лемківської культури і побуту. З 15-ї до 20-ї години триватиме концертна програма. І сьогодні запалять малу ватру. На фестивалі перебуває наша знімальна група. Більше про те, як проходять дзвони Лемківщини, ми розкажемо о 17-й. Через заборгованість тернополян і технічні проблеми на тепломережах комунальне підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго» припинило подачу гарячої води у Тернополі. За словами менеджера з адміністративної діяльності та зв'язків із громадськістю підприємства Олександра Лазарчука, коли знову з'явиться гаряча вода – невідомо. Оскільки на підприємстві зараз обідня перерва, ми зв'язалися з прес-службою телефоном. Сьогоднішній день заборгованість більше 40 мільйонів, плюс технічні проблеми на мережах. Ну, стосовно того, як ми зможемо закупити газ, як наші споживачі зможуть розрахуватися. Тому що самі розумієте, що така заборгованість не дає нам можливості закупити газ для приготування води. Ні газ закупити, ні матеріали для того, щоб провести ремонтні роботи. У Борщеві тривають навчальні збори зі стрілецькою ротою окремого батальйону територіальної оборони області. Сьогодні у другий день навчань військовозобов'язані ознайомлюються із бойовою зброєю на стрільбищі. Вони відпрацьовують стрільбу по мішенях. Зазначу, вчора у перший день учасники навчань пройшли 3 етапи. Організація мобільного блокпоста, відпрацювання дій солдата під час пересування на полі бою різними способами та пошук диверсійно-розвідувальних груп противника, їх виявлення і знищення. Також військовозобов'язаних ознайомили із рукопашним боєм. Навчання відбувається впродовж 5 днів, у яких беруть участь близько 100 військовозобов'язаних. Тернопільська фірма «Технобудцентр» виграла тендер на проведення ремонтних робіт на ділянці дороги у Бережанах, що належить до автошляху міжнародного значення М-12 «Стрий-Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка». За словами заступника міського голови Бережан Петра Адамовича, вартість робіт – 36 мільйонів гривень. Виграла тернопільська фірма «Технобудцентр». Вони будуть починати роботу, по їхніх словах, з 15 серпня. І десь на протязі 2-3 місяців закінчить ремонт в частині міста Бережан, протяжність 1 кілометр 200 метрів. Вартість цього проєкту – 36 мільйонів гривень. І заміна комунікацій, тротуарів – це все ходить туди. Зазначу, 31 січня цього року жителі Бережан блокували дорогу на в'їзді та виїзді з міста. Тоді люди вимагали відремонтувати дорожнє покриття. 6 червня в ефірі новин ми показували, в якому стані дорога, і розповідали, що на той час уже підготували проєктно-кошторисну документацію ремонту. Дорогу в Бережанах, що входить до державного значення М-12 «Стрий-Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка», не ремонтували понад 30 років. Ми надалі будемо відстежувати цю тему. Також ми звернемося за коментарем у службу автомобільних доріг області, щоб підтвердити суму ремонту та протяжність ділянки дороги, яку мають капітально відремонтувати. Тернопільські спортсмени, які беруть участь у чемпіонаті України з літнього біатлону серед юніорів, сьогодні до обіду відпочивають, а у другій половині дня у них тренування. Завтра у спортсменів масовий старт. Хто із них виступатиме у ці дні, розповість тренер тернопільської команди Назар Бурик. Завтра продовжуються гонки у нас з масового старту. Юніори 12,5, юніорки 10 кілометрів. Це 4 вигнових рубежа. Післязавтра, тобто 5 числа, у нас будуть заключний день змагань, змішані естафети, тобто 2 дівчини, 2 хлопці. Завтра буде стартувати у нас
Бригадир Руслан, Драбик Давид, Крикунчук Юрій, Манзин Віталій. Це серед юніорів, серед юніорок Пазенюк Івана, Ошенко Олександра і все. А 5 числа в змішаних естафетах будуть брати участь Бригадир Руслан, Драбик Давид, Осенко Олександра і Медоєва Олександра. Це буде основна команда. І друга команда буде Крикунчук Юрій, Манзин Віталій, Смолій Діана і Пазенюк Івана. Ставка, в принципі, йде на Бригадира Руслана. І він виправдовує надії, які на нього покладені. Вчора зайняв 3-е місце, відібрався на чемпіонат світу, який прийде в Чехії. А так, задача поставлена для молодих спортсменів наших, щоб провірити стрільбу, провірити на даний момент, на що вони готові. Зазначу, вчора Руслан Бригадир посів 3-е місце у гонці переслідуванні на дистанції 12,5 кілометрів. Чемпіонат України серед юніорів з літнього біатлону проходить на навчально-спортивній базі «Тисовець» на Львівщині. Участь беруть 80 хлопців та дівчат із 8 областей України. Тернопільщину представляють 9 спортсменів. Завтра на Тернопільщині буде малохмарно. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 13-18 градусів тепла. Вдень 26-31 градус вище нуля. А 5 серпня у неділю в області очікують мінливу хмарність. Вночі без істотних опадів, вдень короткочасні дощі, грози, подекуди град. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 14-19 градусів тепла, вдень 25-30 градусів з позначкою плюс. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться о 17:00. Залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше. До зустрічі!